Вітаю вас! Сьогодні наша знімальна група завітала на мистецький факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, щоб показати вам перебіг третього всеукраїнського фестивалю-конкурсу «Сходинки до майстерності». За лічені хвилини до цієї зали зайдуть юні таланти, їхні наставники та члени журі, і дійство розпочнеться. Ну а спершу вже традиційно інтерв'ю з організатором. Цей фестиваль уже третій, і він став уже традиційним. Чи традиційні номінації і чи традиційні вікові вимоги до учасників? Дійсно, він третій. Він присвячений дню заснування нашого університету, 95 років. Номінації, які ми винесли на сьогоденний фестиваль, майже вони повторюють номінації першого, другого року. Цей фестиваль, він відрізняється від попередніх тим, що значно збільшився контингент учасників. Взагалі ми спостерігаємо, що ті діти, які приїздять до нас на фестиваль-конкурс, ну, і вони з'являються до нас, приносять документи, це наші абітурієнти. Першого разу, коли проходив фестиваль, я пам'ятаю, було щось понад 100 заявок, 107, здається. Як з кожним роком зростає чи змінюється ця кількість? Безумовно, перший рік було 107, ви сказали, другий рік 125, здається, заявок, а цьогоріч ми отримали 220 заявок. Крім Кіровоградської області, фестиваль у нас всеукраїнський, крім Кіровоградської області, ми чекаємо на завтра музичні школи із Дніпропетровської області. Сьогодні буде презентувати своє виконавське мистецтво Вінниця. Приєднався до нас Київський університет імені Грінченка, Черкаські музичні школи. Якщо порівнювати попередні фестивалі і цьогорічний, що принципово нового в цьому році? Нові твори з'явилися. Перш за все, це композитори, українські композитори, сучасні. Також класична музика звучить. Сучасні композитори, ну, от популярні, до нас приїхали із Вінниці. Там працює Едуард Брилін. Це композитор, який пише чудові твори для фортепіано, чудові твори, які виконують з великим задоволенням студенти музичних училищ, тобто на рівні музичних училищ, і також дитячих музичних шкіл. Він пише для фортепіано, пише для духових інструментів, для скрипичних інструментів, а також для вокалу. Я переглядав протоколи сьогоднішнього фестивалю. Дивлюсь, дуже багато його творів виконують наші, навіть діти наших кіровоградських музичних шкіл. Розширюються вікові категорії. Третій, четвертий клас і закінчуючи музичні училища, приїздять студенти, які виконують ну, серйозні такі твори і в сольному виконанні, і ансамблеве виконання. Вже традиційно головний партнер фестивалю «Сходинки до майстерності» – ректорат КДПУ імені Володимира Винниченка. Я радий вітати наших учасників, які з'їхалися, незважаючи там, на серйозну погрозу з боку синоптиків. Але дуже гарна днина. Я бажаю всім чесної і справедливої боротьби. І саме головне мені приємно, що починаючи, мабуть, від основання гімназії, гімназія, потім курси, потім педагогічні інститути, перший університет завжди були центром мистецьким. Конкурсанти «Сходинок до майстерності» змагатимуться у наступних 4 номінаціях. Виконавець-інструменталіст для виконавців-музикантів інструментальних жанрів, виконавець-вокаліст для виконавців-музикантів вокальних жанрів, художньо-творчий проєкт, номінація, в якій поєднується вокал, музика і теорія, та композиторська діяльність виконавця-музиканта. Оцінювати музичну вправність учасників будуть члени журі. Викладач фортепіанного відділу Кіровоградського музичного училища Гараніна Тетяна Федорівна, директор музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза, голова ради директорів Кіровоградської області Малявкіна Євгенія Вікторівна, доктор педагогічних наук, професор, декан мистецького факультету КДПУ Стратан Артишкова Тетяна Борисівна та заступник директора департаменту культури, туризму та культурної спадщини Кіровоградської обласної адміністрації Тищенко Людмила Петрівна. А оскільки географія фестивалю поступово розширюється, то й серед членів журі тепер діячі мистецтва не лише з Кропивницького.
Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка представив у журі її доцент, заслужений артист України, декан оркестрового факультету Лазуркевич Тарас Миколайович. А з Одеси до Кропивницького приїхав Притула Дмитро Борисович, заслужений артист України, доцент Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. До речі, для Дмитра Борисовича наше місто зовсім не чуже. Я тут працював досить довго, з 92-го року до 2006-го, 14 років. Ну і мої батьки, вони були одними з засновників цього факультету, вони збирали кадри для цього факультету, і мама моя покійна, і тато. Вони тут пропрацювали все життя майже. Тому, звичайно, я сюди не можу не приїхати. Я не можу сказати, що є якісь улюблені фестивалі, фаворити, але оскільки я займаюся, в мене великий колектив в Одеській філармонії, академічний ансамбль української музики, пісні і танцю «Чайка», то ми, звичайно, брали участь у національних конкурсах імені Павла Вірського. Але в цьому, в крайньому конкурсі ми взяли гран-при серед фахівців, серед професіоналів, тому ми більше вже не будемо брати участь як учасники, будемо брати просто як гості фестивалю. Я був на всіх двох перших фестивалях. І зараз, надіюсь, послухати і третій фестиваль. Чим цікаві ці фестивалі, взагалі цей захід? Це тим, що молоді виконавці мають можливість обмінятися своєю майстерністю з своїми колегами. Це цікаво тим, що вперше вони виходять на професійну сцену і пробують свої сили. Цікаві вони в своєму виконавському плані, в своїй майстерності. Безперечно, що кожен факультет виставляє своїх кращих студентів. Ну, це не тільки студенти музично-педагогічних факультетів, тут є і музичні школи. Тобто приємственність майстерності йде від нижчого класу до вищого класу. І цим це саме інтересний цей захід. Фестиваль стає традиційним і вже традиційно третій рік поспіль голова журі, народна артистка України, професорка ДПУ Валькевич Раїса Андріївна. Я багато років працюю саме над питаннями сценічної майстерності. Я розробляла цей предмет на нашому плані, так скажімо, нашому факультеті. І дуже задоволена тим, що зараз багато де чую, де кажуть, от майстерність, де ваша майстерність, стала звертати увагу саме на ці процеси, на ці специфічні процеси, які мають бути, щоб ти не робив, так, в будь-якій професії. І тим більше в нас мистецький факультет. А мистецький факультет – це мистецтво, це мистецька думка, це мистецька енергія. Саме ця енергія, вона примножує, збільшує, збагачує не просто людину і її духовний стан, а вона примножує красу і добро. Тому будемо так сподіватися, що я буду отримувати від своїх випускників, які тут приймали участь, які вже працюють і в Польщі, і от нещодавно з Нюрнберга отримала вісточку від своєї студентки і її візитку, де вона запрошує і каже про те, що Раїса Андріївна, я не тільки співала, я не тільки показала, я вже налаштувала своє музичне агентство, в яке запрошую і ваш клас, і ваші студенти. Джорджія, це штат Колорадо, теж отримала результати від праці нашої студентки. Але в нас стає завдання, не в тому, щоб ми відправили. У нас завдання стає в тому, щоб оці витоки, вони були постійними. Перша номінація «Виконавець-вокаліст» зібрала найбільше заявок. Це й не дивно, адже ні для кого не секрет, що українці – народ надзвичайно співочий. Причому співати ми любимо ще з маличку. Ось цей учасник тримається на сцені солідно і зовсім по-дорослому. Я пишаюся цим, що я України син, я люблю свою країну, я цим пишаюся. Мені 13 років, я займаюся музикою вже 3 роки,
Я мрію стати народним артистом України, і педагогом. Гежа Яна вже студентка. Вона приїхала до нас з Вінниці вперше і залюбки приїде ще. Фестиваль «Сходинки до майстерності» можна назвати не лише мистецьким, а й родинним. Адже головними глядачами, групою підтримки, суфлерами та критиками для юних талантів є їхні батьки та педагоги. Вони хвилюються і тішаться не менше, ніж самі діти. Є коли голка, є коли на дорожки, є коли на трапівки, за бабою дітей біжать, то голи то. Положенням фестивалю не заборонена й участь у ньому дуетів. Право виступу мали також і тріо, причому вік учасників найрізноманітніший. Селище Побузьке серед інших учасників презентував і дівочий квартет. Добрий день, малюнки, добрий день. Хай луне радість на дзвінки сей. Прийдуть те долика та зорі. І не буде горішка на землі. Незважаючи на те, що всі учасники фестивалю закохані в музику, не всі визначилися, ким будуть у дорослому житті. Я дуже хвилююся, я ще не виходила на велику сцену. Я співаю десь, може, три місяці, може, два. Так, десь. Я дуже хвилювалася, трошки запуталася, виступила. Ти скільки років займаєшся співом? Четвертий рік. Майбутнє своє хочеш зі співом пов'язати? Дуже. Дуже хочу. Хочу стати викладачем вокалу. Це дуже талановиті діти, і в нас дуже великі надії на них, що вони на все життя себе пов'яжуть з музикою, з мистецтвом. Десь, може, продовжують свою діяльність таку творчу. От. І ми приїхали з дітьми, і Анастасія Петровна, це викладач вокально-хорових дисциплін і вокалу. Ми готували цих дітей. Звичайно, надіємося на те, що буде виступ наш вдалий. Часу у нас було небагато, але за цей період, я думаю, ми з нашою маленькою бусинкою, як ви кажете, досягли конкретних успіхів. Сьогодні вона не вперше вже на сцені. Вона виступала на конкурсі в «Паросток». Сьогодні її такий виступ, хвилювалася, да? Але вона достойно виступила, і вона дуже старанна, вона талановита. Мені 10 років, я ще не визначилася із моєю посадою. Я не знаю.
Вони дуже люблять займатися музикою, грають на фортепіано, співають. Також менша в мене донька любить дуже малювати. Захоплення в неї було ліпленням, зараз тепер малювання. Дуже вона перемальовує все, отак от творчо. От. Також Люба, якщо меншенька, якщо її ніхто, щоб ніхто її ніде не бачив, щоб сама собі вона в кімнаті і співає, там щось самокритично до себе дуже відноситься. Старша якось вона більш так театральна, в неї щось є. А менша, от вона творчо відноситься до самокритично до себе дуже. Я мрію стати народним артистом України. Ну і педагогом. Репертуар у вокалістів найрізноманітніший. Дехто виконував пісні про маму. Свій спів присвятив татові. Часто на фестивалі звучали молитви. Діти намагалися, окрім вокальних здібностей, проявити ще й артистичні. Шумейко Олена з Долинської районної школи мистецтв презентувала публіці дорослий вокал. Достойний рівень співу продемонстрували представники Криворізької музичної школи номер 13. Незалежно від мотивів та настроїв, більшість конкурсантів виконували українські пісні. Oh,
Друга номінація третього всеукраїнського фестивалю конкурсу «Сходинки до майстерності» – це номінація «Виконавець-інструменталіст». З Олександрійської музичної школи на фестиваль приїхав камерний оркестр. Я готувалася дуже довго і переживала дуже. Саму хвилину виступу я переживала. Ти колись виступала на великих сценах? Так. Да. Де це було? Це було в нашому місті, в Дніпропетровську. Я виступала в «Жовтих водах» і сьогодні я приїхала в Кировоград. І я хочу стати доктором. Кривий Ріг взяв участь у номінації виступом ансамблю баяністів та акордеоністів. Пантаївку представляв циганок Максим. За Долинську районну музичну школу у другій номінації виступав дорослий музикант Вовторник Віталій. З натхненням грав ансамбль скрипалів «Натхнення» з Новоархангельська. Бандура стала вже традиційною окрасою фестивалю. Рондо в турецькому стилі та «Тіко-тіко» виконував шумовий оркестр «Кампанелі» з Новоукраїни. Олександрівку презентував вокально-інструментальний ансамбль «Вінтаж». Віна в інчасті, сонця зарі, рубязи страсті жигає внутрі, крикай вище неба, брат і сестра. Радуйся молоду в крепкой руке, вода под молодость быстро реке. Бей барабан, бам, бам, барикады, друзья, шум. Побуцька музична школа виступила з українською полькою та композицією «Годинник». Третя номінація – художньо-творчий проєкт. Це номінація, в якій поєднуються вокал, музика і теорія. Квітка Ореста з Олександрійської дитячої музичної школи на фестивалі виступила з художньо-творчим проєктом «Кларнет. Історія одного німецького винаходу». Дівчинка поєднала розповідь про історію цього інструмента з грою на ньому. Головним революційним нововведенням Денера, що дозволяє чітко виявити різницю між шаримом і кларнетом, став клапан на зворотному боці інструменту, керований за допомогою великого пальця лівої руки. Завдяки цьому клапану стало можливо перейти другу октаву. Прописну істину Екзюпері про те, що ми відповідальні за тих, кого приручили, довела одноіменним проєктом учениця Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза Кіндей Юлія. Собак увірвався в моє життя стрімким несподіваним фейерверком. Моя мрія здійснилась. Коли я зазирнула йому в очі, я зрозуміла, що добріше та вірніше в мене друга ніколи в житті не буде. Thank you.
цій номінації були ще учасники, але їх ви побачите і почуєте у наступному випуску програми. А поки переходимо до четвертої, останньої номінації – композиторська діяльність виконавця-музиканта. У цій номінації Крижевська Кіра з Долинської виступила з творами «Осінній мотив» та «Пісенька про дні». Осіннє сонечко прізнали, ти посяє, і бідіш ти не прогані. Болючу тему Чорнобилю зачепила у своєму творі героям Чорнобиля Уляна Скрипниченко з Долинської. Ще одна робота Уляни – Україні. Як ви вже встигли переконатись на власні очі та вуха, всі учасники фестивалю «Сходинки до майстерності» дуже різні. Але всіх їх об'єднує одне – позитивне ставлення до життя, а також любов до музики і батьківщини. Так пройшов перший фестивальний день. Вже наступного тижня ви побачите закриття сходинок до майстерності та дізнаєтесь імена переможців.